Російські окупанти вбили українського воїна. У штабі Об'єднаних сил повідомляють, що це сталося зранку. Оборонців Мар'їнки обстріляли зі ствольної артилерії та 82-х мінометів. Російські міни прилітали і на підступах до Лопаскиного. Стрілецьку зброю застосували біля Причепилівки. Минулої доби окупанти застосували важкі міномети на Донеччині. Ворога вгамували вогнем у відповідь. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Ситуація на кордоні з Білоруссю сьогодні контрольована та стабільна, але у разі загрози життю правоохоронців та прикордонників застосовуватимуть вогнепальну зброю. Про це заявив міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Він додав, що не виключає, що Росія спровокує Білорусь на пропуск нелегальних мігрантів до українського кордону. Україна в такому разі задіюватиме тактику ешелонного прикриття. Перший склад ешелону буде без зброї, лише з захисними засобами. У разі агресивних дій порушників кордону до особового складу другого ешелону передбачено використання необхідних спеціальних засобів та зброї. І ми розуміємо, що у разі загрози життю та здоров'ю прикордонників-правоохоронців ми будемо застосовувати всі належні і передбачені законом засоби захисту, в тому числі вогнепальну зброю. МВС разом з розвідкою прорахували можливі напрями прориву кордону мігрантами та відпрацювали найбільш вірогідні сценарії. Монастирський розповів, як діятимуть правоохоронці у разі таких провокацій на кордоні з Білоруссю. Наша мета не стоїть поставити прикордонників наразі вздовж 1084 кілометрів державного кордону. Наша мета – визначити, і вони вже сьогодні визначені, базові точки формування резерву, які мають досягти критичних точок державного кордону, які ми з вами визначили, протягом від 30 до 60 хвилин. Це нормативний час, протягом якого після отримання інформації від наших розвідувальних органів має бути перекинуті необхідні сили і засоби. Міністерство внутрішніх справ залучило до чергувань на кордоні до 15 вертольотів, 2 літаки, 44 безпілотні літальні апарати. Уряд створив міжвідомчий координаційний штаб протидії міграційній кризі, але вона створена штучно російськими спецслужбами, заявив міністр. І додав, що це лише перший етап цієї спецоперації. Другий залежить від реакції світової спільноти, передусім країн ЄС та НАТО. А Україні вкрай важливо будувати сучасний кордон. Його кошторис, за підрахунками міністерства, складатиме 17 мільярдів гривень. Які задачі мають вирішувати майбутній український інтелектуальний кордон? І яким він повинен бути? В першу чергу це має бути захист від диверсійних і розвідувальних груп з території держави-агресора. По-друге, це захист української економіки від контрабанди, яка є економічною зброєю проти нашої держави. По-третє, це захист від потоків нелегальних мігрантів, які також є зброєю в сучасній гібридній війні, і протягом останніх місяців ми в цьому переконалися якнайкраще. По-четверте, це захист від проникнення на територію України лідерів та членів міжнародних організованих злочинних угруповань, що також сьогодні трапляється. З урахуванням економічних можливостей України після вивчення досвіду іноземних країн найбільш раціональним рішенням є будівництво вздовж всього кордону або річки у вигляді суцільного паркану, сітки та колючого дроту з 100% покриттям кордону інтелектуальними системами цілодобового відеонагляду та сигналізації. Тим часом нелегальні мігранти з Близького Сходу змінили тактику прориву білорусько-польського кордону. Після спроби великою групою потрапити до ЄС через пункт пропуску Брузги-Кужниця, вони намагаються його перетнути меншими групами в різних місцях. Відомо про 12 постраждалих польських поліцейських. Криза на польсько-білоруському кордоні триває від серпня. Відтоді у Польщі зафіксовано 35 тисяч спроб нелегально перетнути кордон. Україна, Польща та країни Балтії
Росії звинувачують Білорусь та Росію у гібридній агресії із застосуванням штучно створеного міграційного потоку. Від початку вересня на польсько-білоруському кордоні діє надзвичайний стан. Росія перекидає в окупований Крим 56-й десантно-штурмовий полк. Про це стало відомо волонтерам міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм». Вони фіксують розгортання російських підрозділів біля кордонів України та на окупованих територіях в Криму та на Донбасі. Наразі Росія посилює своє окупаційне військове угрупування в Криму новим 56-м десантно-штурмовим полком. Зараз цей полк базується у Волгоградській області Росії. Міністерство оборони країни-агресорки планує сформувати на його основі десантно-штурмову бригаду з місцем базування в окупованій Феодосії. Некоректні та неприпустимі висловлювання. В Україні оцінили заяву президента Болгарії Румена Радева стосовно Криму. Той під час теледебатів заявив, що вважає Крим російською територією, а антиросійські санкції ЄС неефективні. Через це до МЗС нашої країни викликали посла Болгарії Костадіна Коджабашева. Посол запевнив у незмінній позиції Болгарії щодо підтримки територіальної цілісності України, у тому числі Криму, як невід'ємної частини території української держави та зусиль з деокупації півострова, зокрема шляхом участі Болгарії в роботі Кримської платформи. Зараз в МЗС очікують спростування президентом Болгарії своєї заяви. Наголосили, що слова чинного болгарського президента не сприяють розвитку добросусідських відносин України та Болгарії та різко дисонують з офіційною позицією Софії на підтримку суверенітету та територіальної цілісності нашої держави в її міжнародно визнаних кордонах. Очікуємо на спростування президентом Болгарії Руменом Радевом його вчорашньої заяви. Окупаційний Верховний суд Криму залишив чинним адмінарешт адвоката Едема Сімідляєва. Апеляційні скарги захисту окупаційні судді не задовольнили. Захист Сімідляєва вважає таке рішення необґрунтованим. Адвокати оскаржуватимуть його у наступній інстанції. Якщо не будуть почуті їхні скарги, тоді захисники звертатимуться до міжнародних інстанцій. Дальше мы будем обжаловать уже в следующую инстанцию, конечно же, и как бы намерены сначала в национальном, так скажем, поле пройти все инстанции. Если не будем услышаны, то уже, будем передавать жалобу в международные инстанции. Считаем сегодняшнее решение также абсолютно необоснованным. Эдем был сегодня в здании Верховного суда, его доставили, и после вручения ему решения сегодняшнего обратно увезли в ВВС города Симферополя. Окупаційний центральний райсуд Сімферополя засудив Едема Сімідляєва до 12 діб арешту за начебто непокору окупаційній поліції. А ще 4 тисячі рублів штрафу окупанти присудили за ведення аудіозапису без дозволу. 25 жовтня Едем Сімідляєв з колегою Назімом Шейхмамбетовим прийшов до окупаційного відділку поліції, щоб захищати затриманих біля суду кримських татар. Адвоката не лише не пропустили, а змушували роздягтися догола, щоб нібито перевірити наявність екстремістських татуювань. Також зажадали від адвоката вимкнути диктофон. Сімідляєв відмовився та отримав адміністративні протоколи за непокору вимогам силовиків. Їх склав горе-звісний співробітник Центру по боротьбі з екстремізмом Руслан Шамбазов. Той самий, який катував кримського татарина Рената Параламова та інших політичних бранців та причетний до переслідування адвоката Еміля Курбідінова. Десятки родин у Зарічному залишаться просто неба заради об'їзної дороги Сімферополя. Під час будівництва нової траси окупаційна влада планує знести весь центр села і десятки садиб. Йдеться про майно щонайменше на 59 ділянках. Люди обурюються, бо ж не вірять в компенсації від окупантів, та й віддавати оселі під знесення не бажають. Вони запропонували прокласти дорогу в обхід ближче до Аянського водосховища або ж до військового полігону. Але окупанти одразу ж відкинули таку пропозицію. Жители, которые живут к долине, не имеют никакого отношения, большое количество людей, которые Добровскую долину на сегодняшний день называют Добровская, как Добров в эфире. Они понятия не имеют, они пришлые люди, совершенно чужие. Сегодня очень можно легко, элементарно дать хоть проектировщику выделить участок. И тогда проектировщик, приехавший с Ленинграда или с Воркуты, или с Новосибирска, элементарно начинает выполнять любые требования сросшейся коррупционной схемы здесь на месте. Люди, видя это,
Пугает уже даже не сама дорога, а пугает издевательство над Коррупцию человеком. видно. А среди народа ходят всякие слухи. Конечно, я их не поддерживаю. И я считаю, что это неправильно. Что там, где собираются строить трассу, там нужные люди, там известные, богатые и так далее. Народ вот такие слухи пускает. Конечно, это неправильно, но надо это все пресечь тем, что наконец-то выбрать ту трассу. Є й такі, що гаряче вітають будівництво окупантів. Навесні десяток жителів Зарічного записали відеозвернення до окупаційного ФСБ. Поскаржились на своїх односельчан, які не хочуть, щоб через їх ділянки проходила швидкісна магістраль. Доносчики ж назвали їх зрадниками, які ведуть антиросійську пропаганду через спільноту села у Вайбері. Та навіть угледіли американський слід. По крайней мере, один из членов группы, с ее же слов, длительное время проживала в США и вел некую деятельность совместно с администрацией президента США, мы сможем предполагать, в чьих интересах ведется эта деятельность. Кроме того, в ходе разработки планов проведения дороги этим же лицом был предложен вариант прохождения трассы со значительным изъятием земель военного полигона Ангарский. Из последующих ответов военных стало известно, что подобные действия могут поставить под вопрос целевое использование полигона, а значит навредить обороноспособности нашей страны. В районі Тихої бухти почалися зсуви ґрунту через незаконне будівництво. Про це заявили місцеві жителі у відеозверненні до окупаційної влади Криму. Схили Тихої бухти з видом на море, яка розташована між Коктебелем та Орджонікідзе, вже кілька років намагаються забудувати. Ймовірно, тут планується звести готель. Місцевим жителям вдалося призупинити будівництво біля ландшафтного парку, але вони побоюються, що роботи можуть продовжитись. Вони обурюються. Наслідком роботи важкої будівельної техніки є те, що впродовж року у ґрунті утворилися тріщини, деякі завширшки до 70 сантиметрів. Нині на дві земельні ділянки в районі Тихої бухти накладено арешт, але остаточне рішення окупаційний суд винесе 30 листопада. Буде безумно жаль, якщо буде утрачен вот этот прекрасний уголок Кемерии. Тогда будут уничтожены уникальные растения, которые произрастают на первом мысу, когда будет уничтожен вот этот прекрасный ландшафт, потому что, как ни крути, строительство – это масштабное дело. Будут пробиты колеи, будут пробиты дороги, будет снят дерновый слой, не будут цвести больше ни ирисы, ни тюльпаны. Мы находимся на земельном участке, который в декабре прошлого года варварски был испорчен бульдозером. И, конечно, теперь большой вопрос, что делать с грунтом, который сваливали в прибрежную полосу Черного моря, потому что теперь порезная площадь пляжа может быть уменьшена из-за того, что грунт будет перемешиваться с песком. Вже більше 80 тисяч життів українців забрав ковід за час пандемії. Минулої доби ще 725 людей не змогли подолати хворобу. Про це свідчать дані Міністерства охорони здоров'я України. Минулої доби виявлено ще трохи більше 20 тисяч випадків. Одужало більше 22 тисяч людей. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що Україна вже подолала пік захворюваності. Він додав, що вже 40% українців вакциновані принаймні однією дозою. Повний курс щеплення вже пройшли майже 9,5 мільйонів людей. Медики підкреслюють, що усі вакцини, доступні українцям, ефективно захищають від важкого перебігу коронавірусної хвороби та смерті від інфекції, викликаної будь-якими штамами SARS-CoV-2. Вакцини ніколи не були і не стануть ліками. Вакцинація дає єдину гарантію. Якщо ви захворієте, то хвороба пройде легше, нанесе меншу шкоду вашому організму і не забере ваше життя. Темпи поширення ковіду в Криму не сповільнюються. Навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади зафіксовано 1221 новий випадок. А ще 33 людини на півострові не змогли подолати хворобу. Окупаційний прем'єр-міністр Криму Юрій Гоцанюк визнав, що лікарі не приходять до пацієнтів по кілька днів.
Я змушений це сказати. Якщо буде ще один локдаун, ми помремо з голоду. Власники готелів у німецькій Баварії обурюються через нові карантинні правила напередодні Різдва. Ситуацію називають катастрофічною. Минулого тижня 40% наших бронювань було скасовано. Зараз скасували 70 бронювань на Різдво. Це дуже багато. До цього ми були майже повністю заброньовані. Згідно з новими правилами, готелі у кількох німецьких землях можуть приймати лише вакцинованих постояльців. Де-не-де гості також повинні попередньо зробити тест на ковід. Виняток зробили лише для тих, хто вже перехворів на коронавірус. Ситуація катастрофічна. Ми не можемо застосовувати правила. Всі клієнти скасовують бронювання. Ми вирішили, що у неділю закриємось. Власники готелів зізнаються, що ще кілька днів тому вважали, що святковий сезон буде дуже успішним. Ми були повністю заброньовані на Різдво та Новий рік. Ми думали, що Новий рік буде вдалим, але через паніку, яку влада поширила на людей, усе ускладнилося. У Німеччині повністю вакциновано майже 68% населення. Це найнижчий показник серед країн Західної Європи. При цьому кількість нових заражень б'є рекорди. Так у четвер зафіксували майже 59 тисяч нових випадків. На тлі четвертої хвилі ковіду в країні запроваджують нові карантинні обмеження. Якщо показник госпіталізації зросте, то навіть щеплені та перехворілі мають надавати негативний ПЛР-тест у громадських місцях. А якщо ситуація погіршиться, закриють ресторани та кафе і заборонять культурні та спортивні заходи. Крім того, у Німеччині хочуть запровадити обов'язкову вакцинацію для медиків та інших співробітників лікарень та будинків для літніх людей. На прохання урядів федеральних земель ми обговорили це, і ми погоджуємося з тим, що персонал медичних закладів має бути вакцинований. Федеральний уряд найближчим часом ухвалить рішення із цього приводу. Влада країни закликає людей щеплюватися від коронавірусу та проходити ревакцинацію. Показники щеплень у Німеччині нижчі, ніж в Італії, Іспанії та Португалії. Важливо переконати якнайбільше людей повторно вакцинуватися прямо зараз. Це також допоможе впоратися з пандемією. Йдеться про мільйони людей. Багато хто вже отримав одну або дві дози вакцини. Олаф Шольц, який, можливо, обійме посаду канцлера, обіцяє запроваджувати радикальні антиковідні заходи, яких раніше країна не бачила. За його словами, лише так можна буде пережити зиму.